У зв'язку з кліматичними змінами степова природна зона Одещини поступово перетворюється у пустелю. Тому Одеська облдержадміністрація разом з Державним агентством водних ресурсів України починає реалізовувати новий проект. Розвиток зрошувальної системи в нашому регіоні зможе збільшити кількість оброблюваних полів, тим самим зросте і кількість врожаю. Це в першу чергу нові технології, нова техніка. Я б сказав, і нова підготовка кадрів, звичайно, ремонт, технологічне обладнання, ну а саме головне – дати воду на наші поля для того, щоб не 30 там, тисяч чи 40 тисяч гектарів, а вийти хоча б на 100-150 тисяч гектарів зрошувальних земель. Одеська область вже має готову Нижньодністровську зрошувальну систему, але вона потребує реконструкції. У Державному агентстві водних ресурсів України кажуть, що кредитуватиме ініціативу Банк реконструкції і розвитку. Відновлення відбудеться у декілька етапів. Загальна сума, яку планує Банк реконструкції і розвитку інвестувати, це 80 мільйонів доларів. Крім того, взагалі вся система зрошувальна Одеського регіону – це 226 тисяч гектарів. Якщо говорити про стан використання, то в минулому році зрошувалось близько 43 тисяч гектарів всього-навсього. На сьогоднішній день Держводагентство готує до зрошення, ми зараз якраз в активній стадії підготовки до зрошувального сезону, 114 тисяч гектарів землі. Одночасно з відновленням зрошувальної системи відбудеться і розвиток аграрної системи на Одещині, як обіцяють чиновники. Облдержадміністрація вже веде переговори із земельним сектором щодо закупівлі дощувальних машин.